Ліки, засоби гігієни, а також домашнє печиво. Усе для поранених в АТО українських бійців зібрали волонтери громадської організації «Максимівська ініціатива» та Збереського штабу національного спротиву. А ще ліки для оздоровлення душі, образки святого Миколая з молитвою до нього. Іконки освятили у церквах трьох сіл Збаращини – Максимівка, Чагарі, Збараський і Гори Стрийовецькі. За одужання поранених, тих, хто захищає рідну землю, мир і спокій в Україні, відправили богослужіння. У кожного макуночку побажання – одужуйте швидше, слухайтесь лікарів, ми вас любимо. Зі словами підтримки до пацієнтів військового шпиталю звернулася мешканка Максимівки, яка в молоді роки допомагала повстанцям. За це її усю родину виселили до Сибіру. Не дозволили оселитись на рідній землі і після відбування покарання. До 1993 року родина мешкала на сході України. Тому те, що там відбувається сьогодні, для жінки особливо боляче. Я бажаю хлопцям, щоб вони здорові вернулися додому, щоб їх ні одна куля не зачепила. В нас в церкві роздавали образки, я теж взяла, підписала. Я кожен день молюся за Україну, рано і вечір, і за хлопців молюся. Домашнє печиво для поранених з любов'ю випікає активна волонтерка Ольга Кураш. Я дякую, що чийсь там є чоловік, брат, син, який охороняє нашу державу. А учасники дитячої студії «Асоль» села Максимівка підготували відеозвернення до бійців.